Про звільнення української льотчиці Надії Савченко говоритиме з російським керівництвом державний секретар США. Джон Керрі прибув до Москви. Завтра він має зустрітися з президентом Путіним та своїм колегою Лавровим. Також ітиметься про воєнні дії на Донбасі. Радіо «Свобода» зазначає, Керрі має закликати Путіна більше тиснути на сепаратистів, щоб ті дотримувалися умов перемир'я.